стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Вітаю вас, це новини на СТС. Мене звати Оксана Щербак. На календарі 19 червня, вівторок. Головні теми цього дня – далі. Суми заполонила реклама наркотиків. Які методи запропонували для її подолання? Маленькі сумчани зможуть займатися картингом. На Сумщині обрали студентського мера та першу леді Студентської республіки 2018. У місті почали боротьбу з тими, хто намагається поширювати наркотичні речовини. Кількість зафіксованих фактів їх збуту у Сумах у порівнянні з минулим роком помітно зросла. Як планують боротися з правопорушниками – дивіться далі. За останній рік зафіксовано 26 фактів збуту наркотичних та психотропних речовин, а це на 2% більше, ніж в минулому році. Ще взимку на фасадах будівель почала з'являтися реклама наркотиків. Нині з нею намагаються боротися фарбою та пензликом. Профілактика в частині зафарбування інтернет-адрес, де можливе придбання наркотичних засобів, є одним із певних заходів профілактики, що дасть змогу недопущення розповсюдження наркоманії на території міста. Ми працюємо з громадою по всім напрямкам або спільними заходами щодо зафарбування цих надписів. У Сумах планують створити нову робочу групу, аби напрацювати комплексну програму запобіганню розповсюдження наркотичних та психотропних речовин. Жителі міста запевняють, що в деяких місцях написи з'являються регулярно, а фарба не допомагає. Патрульна поліція, патрульні поліцейські під час перевірки навіть осіб у місті постійно звертається увага їх на те, чи при собі, при поверхневій перевірці, чи в людини є там балончики чи трафарети якісь, які можуть слугувати для того, щоб розповсюджувати такі написи. Дякую. Хоча правоохоронці й намагаються відшукати правопорушників, проте навіть якщо при обшуку знайдуть балончик з фарбою, то нічого зробити не зможуть. Цей предмет не заборонений, тож доказовою базою бути не може. Єдине, як можна затримати правопорушників – це спіймати їх на гарячому. А з наркотичними написами почала боротися навіть громадськість. Вони провели рейд 20 вулицями міста. І патрульні, і студенти, і представники міської ради, і наркологічного диспансеру почали очищувати місто від реклами наркотичних засобів. Перший рейд виявився вражайним. До речі, було зірвано 150 майже оголошень, було замальовано дуже багато цих надписів. В своїй злочинній діяльності використовуються більш нові вже методи розповсюдження наркотичних засобів і інформації про них з застосуванням мережі інтернет, що в свою чергу також дещо ускладнює роботу. За останній рік правоохоронцям вдалося затримати лише 2 осіб, що займалися збутом наркотиків. Ангеліна Олійник, Олександр Сокол, новини СТС. Екіпаж поліції охорони врятував сумчанина від самогубства. На лінію 102 зателефонував схвильований пенсіонер та повідомив, його 40-річний син намагається вистрибнути з вікна квартири, розташованої на 8-му поверсі багатоповерхівки. Прибувши на виклик, один з полісменів залишився на вулиці, відволікаючи увагу потенційного самогубця. Інший піднявся до квартири. Одразу напарник залишився під вікном, відволікав його, заспокоював. Я піднявся на 8-й поверх, зайшов у квартиру. Побачивши, що чоловік сидить на вікні, схватив його за ноги, бігом витащив назад. На вулиці Троїцькій сталося ДТП за участю 2 автомобілів. За інформацією патрульної поліції, водій БМВ хотів розвернутися. В цей час ВАЗ, який рухався позаду нього, перевищив швидкість, у результаті чого машини зіткнулися. Як наслідок, останній перевернувся. Водія ВАЗу госпіталізували. Здійснити дитячі мрії. Юним любителям екстриму та драйву подарували автомобілі для картингу. Сумська обласна ДЮСШ довгий час не поповнювала свій автопарк. Юнакам старше 10 років донедавна не було на чому займатися та брати участь у змаганнях. Відтепер у школі є 4 карти. Детальніше – далі у сюжеті. З карту у великий автоспорт. Так свою кар'єру починали відомі пілоти «Формули-1». Саме вони є кумирами ось цих юних любителів картингу, серед яких є як чемпіони, так і початківці. Ким ти хочеш бути? Чемпіоном. Картингістом.
Ну, побідителем. Охочих їздити на картах на Сумщині вдосталь. От тільки з картами завжди були проблеми. Попри те, що це задоволення не з дешевих, так ще й придбати їх ніде. Донедавна в обласній ДЮСШ з технічних видів спорту у дітей старше 10 років не було можливості тренуватися і брати участь у змаганнях. Адже не було картів для спортсменів такого віку. Спільними зусиллями представники різних гілок влади посприяли у придбанні цих 4 картів для малечі. Важливо підтримувати різні види спорту, в тому числі технічні види спорту. Ми розуміємо, що цей вид спорту він є масовим, він подобається людям. І головне, що є діти, в яких є бажання, в яких захоплення в очах ми бачимо. І вони хочуть займатися цим, і ми маємо йти на зустріч. Кожен з цих картів має свою історію. Ось цей зелений для юнаків у дуже гарному стані, стверджують тренери спортшколи. Зараз же сумська малеча вже не дочекається, коли сяде за його кермо. Посмотрите, скільки дітвори у нас. І вони дійсно там і чемпіони України тут. Хто должен допомагати? Тот, хто любить це діло. А я люблю це діло, поэтому буду убеждать депутатів для того, щоб дійсно допомагати. Представники обласної федерації автоспорту та тренери спортшколи говорять, що не очікували такої допомоги. Ми, в принципі, раді кожній покришці, коли нам допомагають і приобретається. А коли от 4 машини одразу, то я думаю, давайте всі хором скажемо большое спасибо. Від нас картинги, а від вас перемоги. Михаил Шумахер начинал заниматься с картинга, с детской спортивной школы, и потом стал чемпионом мира по Формуле-1 7 раз. Поэтому вы понимаете, что, возможно, у нас в Сумах, в этой детской спортивной школе, на этих картингах будут заниматься будущие чемпионы мира, потому что это картинг – основа автоспорта. Мне бы хотелось сказать, что все-таки Игорь Молоток уже на протяжении 5 лет помогает Федерации автоспорта, погоняет в детской спортивной школе, и вы видите результат. Наши дети занимают призовые места на чемпионат Украины. Наши спортсмены занимают призовые места на чемпионат Украины по автоспорту. Проте на цьому проблеми спортшколи не закінчуються. Малеча немає спеціального автодрому для тренувань та змагань. Якщо у нас буде така площадка, де ми зможемо проводити обласні змагання, то 100% ми вам обіцяємо, як спортсменам, що у нас може пройти і чемпіонат України. Спільними зусиллями чиновники та депутати пообіцяли посприяти вирішенню питання. Не було такого загального розуміння від міської влади, від обласної ради, обласної адміністрації. А зараз вже питання практично вирішено. Ми бачимо, що ця ідея об'єднала усіх і допомогти дітям є можливість. Це не мій округ, але є відділення, яке прославляє Конотоп. Це Павел Арвідович, який ще декілька років тому був ентузіастом і зараз продовжує цю ідею. Тетяна Корнієнко, Олександр Сокол, новини СТС. У Сумах обговорили стан та перспективи розвитку зимового спорту. До обласного центру приїхали представники Міністерства молоді та спорту, Міністерства освіти і науки та президент Федерації біатлону. Анастасія Островкова продовжить. Ініціатором наради став президент Федерації з біатлону в Україні Володимир Брензак. Він зауважив, що значну кількість перемог та медалей для України приносить саме Сумщина. Представники Міністерства молоді та спорту у свою чергу акцентують не тільки на роботі спортсменів, а й на зусиллях тренерів. Я хочу, щоб та кількість в 38 тренерів переросла в якість медалей європейського, світового і олімпійського рівня. Я вважаю, що ви повинні тут бути як форпостом, як тим плацдармом, який буде нам в збірну давати якісний продукт, який ми будемо шліфувати і видавати на гора у житті діаманти, які Сумщина завжди мала і буде мати. Заступник міністра освіти і науки України наголосив на активній роботі сумської влади зі спортивним суспільством міста. І мені приємно бути саме на Сумщині, регіоні, який підтримує шкільний і студентський спорт. І для мене це надзвичайно важливо. Тому що зазвичай, коли ти приїжджаєш в регіон, потрібно нагадувати місцевим керівникам, шкільний спорт – це зона вашої відповідальності. Це зона фінансування місцевого бюджету. А в Сумах цього говорити не треба. Ти приходиш і ти розумієш, що на Сумщині тут все в порядку. Сумщина представлена і на всесвітніх літніх гімназіадах, крім всесвітніх зимових гімназіадах, і має свої спортивні традиції, і мають результати серед школярів і студентів. І за це все подяка і голові адміністрації, і голові облради.
За вагомий внесок у розвиток спорту у Сумській області почесними грамотами голови облдержадміністрації нагородили спортсменів та тренерів. Біатлоністці Ані Кривонос допомогли вирішити проблему з житлом. Ключі від нової квартири за спортсменку отримала її мама, оскільки сама Анна на нагородженні пройти не змогла. Большое спасибо. Ну и как мама, я очень благодарна тренерам. Первому тренеру Москаленко, который довел ее до золота мира, и вам, что вы ее взяли, что она сейчас в команде. Мы завжди згадуємо наших переможців, коли вони з перемогами повертаються додому, і ми їх вітаємо. Але головне, щоб ми приділяли уваги під час саме можливості досягнути цього результату, під час можливості займатися і розвиватися, і тренуватися. Для підтримки талановитих спортсменів в області щомісячно виплачується стипендія голови обласної державної адміністрації 30 спортсменам, яка складає 150% від мінімальної заробітної плати, що є на даний момент одним з найбільших показників в Україні. Більше того, розуміючи важливість підтримки і розвитку спорту, управлінням молоді та спорту підготовлено проєкт порядку надання матеріальної допомоги для вирішення житлово-побутових питань кращим спортсменам Сумської області. Анастасія Острукова, Віталій Старостенко, новини СТС. Спортивний розвиток юних шосткинців на території загальноосвітньої школи номер 9 розбудовують справжній спортивний комплекс. Вже зараз малеча має змогу бігати по штучному мініфутбольному полю. На що ще можуть чекати юні спортсмени? Дивіться далі. На подвір'ї Шосткінської загальноосвітньої школи номер 9 людно. Тут зібралися школярі, вчителі та просто мешканці мікрорайону. Для усіх цей день – справжнє свято. Тут відкривають довгоочікуване мініфутбольне поле. На цей майданчик чекали усі, як школярі, так і їх батьки. Говорять, що до цього тут були небезпечні умови для заняття спортом. Ну, раніше тут було асфальтоване поле, і діти часто дуже травмувалися, незручно було проводити уроки фізкультури. Це ініціатива Ігоря Федоровича, він наш випускник, він нам постійно допомагає, ви самі бачите, яка оновлена школа. Шосткінська ЗОШ номер 9 розташована у садовому мікрорайоні, що майже на околиці міста. Для веселого та продуктивного дозвілля малечі тут майже нічого не було. Ні майданчиків, ні спортивних комплексів. Народний депутат України Ігор Молоток навчався у стінах саме цієї школи. Тож посприяти її розвитку вважає за обов'язок. Звичайно, спортивний майданчик з'явився одним із перших у рідній школі. Ну, це так є, і ми усі бачимо, як потребує садовий мікрорайон на це. Тут багато діточок, і вони знаходяться поодаль нашого міста. Впевнений, що ми поступово будемо йти до того, щоб кожна школа мала такі сучасні спортивні майданчики. Першими випробували стадіон юні футболісти. Право розіграти перший м'яч надали народному депутату. Малеча в захваті від новенького поля. Говорять, що відтепер будуть займатися спортом чи не щодня. Мені тут подобається, тому що тут штучне покриття, і мені тут подобається все. Я тепер кожен день ходжу грати сюди в футбол, намагаюся тренуватися. Тренери також оцінили якість поля та його покриття. Говорять, що на даний час це одне з найкращих майданчиків в місті. Поле отличное, в отличном состоянии, синтетика такая, как, ну, в принципе, и должна быть по стандарту. Поля открываются, я играю в других городах с детьми на таких полях. Ничем не хуже, чем у кого-то. На цьому зупинятися не планують. Найближчим часом тут встановлять освітлення, облаштують прилеглу територію та встановлять спортивні тренажери. Це вже не перша допомога рідній школі від Ігоря Молотка. За його сприяння тут встановили дитячий майданчик, нові вікна та закупили навчальне обладнання. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС. Вибори мера, першої леді та життя за своїми законами. На Сумщині пройшов фестиваль «Студентська республіка 2018». Найактивніші студенти з усієї області чи не увесь рік чекали на цю подію. Як пройшов найочікуваніший для молоді фестиваль та хто відстоюватиме честь нашої області на всеукраїнському етапі, вже готові розказати мої колеги. Білиє або і чорная посуда нас кручок. Фестиваль
Фестиваль «Студентська республіка 2018» цьогоріч став ювілейним. Вже 20-й рік поспіль активні студенти з усіх вишів області збираються у наметовому таборі, який є своєрідною державою, зі своїми законами. Цьогоріч ми зібрали величезну кількість студентів, близько 300 чоловік з усіх університетів Сум та області. Такої кількості студентів за всі 20 років фестивалю не було ніколи, тож ми це зробили і далі будемо боротися за титул студентського президента України. Ті, хто вже хоча б раз завітали до студентської країни, не полишають цю справу і приїжджають вже навіть не будучи студентами. Найдосвідченіші учасники фестивалю згадують, як все починалось ще тоді, коли ця студентська традиція тільки зароджувалась. Це було все цікаво, ніхто не розумів, що це. Але смисл був такий, щоб зібрати студентів і показати їм, що вони можуть на щось впливати. Создавать самі, незалежно від кого. Щороку учасники фестивалю обирають мера республіки, голосуючи у справжніх бюлетенях. Цього разу студентську родину Сумщини очолить амбітна та цілеспрямована дівчина, в якої вже спланована програма на увесь наступний рік. Это проведение разных тренингов, проведение школ журналистики, по политике, IT и так далее. Также фестивали, на котором студенты могут обмінятися своїм опитом, будуть приглашені студенти з других городів самоуправління, які будуть розказувати, як у них там це все працює, що можна ще краще, як улучшити цю всю структуру. Безліч учасників та в кожного своя мета. Хтось приїжджає, аби стати мером, зареєструвати партію, відстояти честь свого університету, а хтось, аби просто відпочити душею. Мы здесь на самом деле собираемся для того, чтобы защитить честь нашего любимого университета. Эмоции прекрасные, свежий воздух, супер, музыка, друзья. Очень рада, что такие мероприятия вообще происходят. Мы впервые на студреспублике, и нам бы была честь побывать на ней. Мы очень счастливы и довольны, потому что это очень-очень атмосферно. Обирають тут не лише мера. Ці дівчата готуються до однієї із знакових подій фестивалю – конкурсу першої леді студентської країни. Красуні зізнаються, задовго готувалися до цього. На самому ж фестивалі дивували глядачів трьома дефіле. У стилі бізнес-леді, у вечірніх сукнях та, звісно ж, у купальниках. Титул першої леді завоювала Софія Погоріла. З емоціями та посмішкою на обличчі дівчина поділилась з нами, як саме відбувалося її нагородження. Коли вже потрібно було на фінал виходити, я вибігла в кросівках. Я просто не встигла одягти каблуки, я стою вся така нарядна, красива, в вечірньому платі і в кросівках. Мені одягли корону, і я стою, мені хочеться і плакати, і сміятися. Я, вроді би, доволі щаслива, стою, не знаю, куди мені себе діти. І перша мисль – хочу позвонити мамі. Хочу сказати, мама, серйозно, от, ти не вірила, я виграла. Вже у серпні Софія представлятиме Сумську область на конкурсі «Красунь» всеукраїнського етапу студреспубліки на березі Чорного моря. А Влада Рипецька боротиметься за титул студентського президента України. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС. Це чудове шоу. Чотирилапі улюбленці шукають домівку. У Сумах відбулася благодійна акція «Друг з притулку». Дехто з сумчан обрав для себе домашнього улюбленця ще до того, як розпочалася акція. Як це було, знають мої колеги. Вже вшосте у Сумах проходить благодійний фестиваль «Друг з притулку». Кілька десятків тварин, які перебувають на перетримці у притулку Центру захисту тварин, шукають господарів та домівку. Аби все пройшло вдало, до організації акції долучилися близько 50 волонтерів. Это Пух, ему еще нет годика, и мы ему тоже ищем дом активно. Да, такой у нас малыш, и мы уверены, что найдем дом. Практически все мои собаки, с которыми я приходила на выставку, находили в итоге дом в очень скором времени. Поэтому приходите, смотрите, приезжайте в центр передержки, можно поиграть с животными, можно привести детей поиграть с животными. У Центрі захисту тварин завжди бракує корму та грошей на стерилізацію. Аби отримати допомогу, волонтери продають смаколики, магніти та посуд із зображеннями чотирилапих друзів.
Мы собираем денежки для стерилизации собачек, для корма, для попоны мы шьем, когда стерилизуем собачку. И, ну, выпечку сделала я сама вот вечером, там пирожки и денежку вот сюда, вот в стрынку. Мы очень тщательно выбираем будущих хозяев, мы проводим переговоры, мы заполняем акт передачи, и только потом собака или кошка переходит в руки нового владельца. Но обычно у нас забирают более 10 животных, это очень хорошо для одного дня, потому что у нас за месяц забирают. Іноді менше, ніж за один день. Ще до того, як благодійна акція розпочалася, цей чоловік побачив собаку та зрозумів, що він просто зобов'язаний забрати її додому. Йшла, подивив, моя. Для душі, для охорони і для виховання дітей. Побачив друга, ну і все, любов з першого погляду. Волонтери запевняють, що такі акції потрібні, адже ймовірність знайти домівку для тварин тут набагато більша. Протягом одного такого дня господарів для чотирилапих знаходять більше, ніж у притулку за місяць. Кожну собаку виводять на облаштований ринг та презентують. Моня тільки починає розуміти премудрості життя. Їй 9 місяців. В цьому віці собаку легко можна навчити командам і виховати під режим вашої сім'ї. Моніка, як і всі собаки центру передержки, і стерилізована, і привита. Я дуже давно хотів собаку, і мама показала фотографію вчора вечором, і ми прийшли сюди її шукати. Поэтому и вы знайшли її, забрали? Знайшли її. Ось де вона. А як ти з нею будеш гратися, піклуватись про неї? Я буду гратися з нею в м'яч. Всіх тварин прилаштувати за один день не вдалося, тож усіх бажаючих знайти чотирилапого друга запрошують до притулку Центру захисту тварин. Ангеліна Олійник, Юрій Грибенюк, новини СТС. На цьому головний випуск новин добігає кінця. Редакція соціального телебачення Сумщини продовжує свою роботу. Збережіть наші номери і телефонуйте, якщо маєте важливу інформацію. Мирного неба, благополуччя в кожен дім. Залишайтеся з нами на СТС.